передбачається зниження тарифу для категорії інші споживачі, це юридичні особи. А саме, тариф буде становити 6054 гривні 90 копійок з такими складовими. Тариф на виробництво теплової енергії 4974.70 копійок. Тариф на транспортування 1027 гривень 8 копійок. Тариф на постачання теплової енергії 53 гривні 12 копійок. І тариф на постачання теплової енергії 6054 гривні 90 копійок. Все в зв'язку з зміною ціни на газ. Прийшла нова додаткова угода, ціна зменшилась з 36 на 29 тисяч. На грудень місяць. Оскільки у нас ринкова ціна на природний газ для інших споживачів, ТОП «Нафтогаз Трейдинг», тому кожен місяць ціна газу змінюється, була 36, зараз 29. І ми щомісяця будемо коригувати тариф на теплову енергію в розрахунку складової на газ. Тому що коли збільшиться, буде підвищуватися тариф, якщо в разі зменшення, буде зменшуватися тариф. Тарифи для населення, згідно меморандуму, залишаються на тому ж рівні. Вчора деякі засоби масової інформації, обласні, так назвемо, розмістили неправдиву інформацію, вирвану із контексту рішення, що виконавчий комітет Смілянської міської ради збільшив тарифи для населення по «Сміла-Енергопромтранс», зокрема, споживачів «Сміла-Енергопромтранс» на 29%. Я хочу спростувати, що це неправда. Тарифи для населення, згідно меморандуму, залишаються на тому ж рівні попереднього опалювального періоду. Зокрема, якщо взяти «Сміла-Енергопромтранс», то на рівні 2017 року. Тому, а по іншим споживачам, по третій категорії, ми щомісяця будемо, в залежності від того, яку отримати додаткову воду від «Нафтогаз Трейдинга», ми будемо коригувати населення для категорії інших споживачів.